педагогічні та учнівські колективи 21-го ліцею віддали шану загиблим українським захисникам Миколі Котку та Петрові Грицюшку. Вони – випускники цього навчального закладу. Микола Котко останні 5 років мешкав і навчався у Відні. З початку Великої війни вступив до лав Сили оборони України, служив гранатометником у знаменитій 3-й окремій штурмовій бригаді. Загинув торік улітку на околицях Бахмута. Він був простим хлопцем, таким, так як ви всі тут, простою людиною. Тож хочу вам сказати, щоб його втрата не була марною. Вчіться, вчіть історію України, вчіть українську мову, бо без мови народу не буде. І без історії не буде майбутнього. Тож слава Миколі, слава всім воїнам, які віддали своє життя за наше майбутнє. Слава Збройним силам України і слава Україні! Коли розпочалася повномасштабна російська інтервенція, одним із перших пішов захищати суверенітет України Петро Грицюшко. Він уже мав армійський досвід, воював на Південному фронті, артилерист 65-ї окремої механізованої бригади. Загинув захисник восени минулого року, виконуючи бойове завдання на Запоріжжі. Небайдужі ви до того, що є у нашій громаді, у нашій державі, у нашому ліцеї. І дійсно, пам'ять про героїв, справжніх героїв, Петра Грицюшка, Миколи Котка, завжди буде отут, у наших стінах. Зараз багато є родичів, найскорботіше зараз батькам, дружинам, є однокласники, є просто друзі, є вчителі, яким все це боляче, боляче. Але, як вже казав отець, в нас має жити надія. В нашій душі має бути віра і велика-велика любов. На жаль, бачите, збільшується кількість анотаційних дошок в місті Івано-Франківську. На цій школі вже 8 анотаційних дошок. Хочеться побажати, щоб цих дошок було поменше і взагалі, щоб їх не було. Але ми вшановуємо пам'ять наших героїв, які віддали своє життя за незалежність. Тому сьогодні в черговий раз відбувається відкриття анотаційних дошок в рамках програми «Івано-Франківськ місто героїв». Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.